Тернопільська спортсменка, член збірної команди України з біатлону, майстер спорту з біатлону Анастасія Меркушина отримала премію Кабінету міністрів України. Нагороду нашій земляшці призначили за спортивні досягнення. 20 років життя плюс 9 місяців у материнській утробі. Стільки часу Анастасія провела на лижах. Народжена у сім'ї спортсменів, дівчина з ранніх літ зрозуміла, що біатлон – це її вид спорту. Тож у свої 20 вона наймолодша у основному складі збірної України з біатлону. Професійно я займаюся вже приблизно 10 років, тобто серйозне навантаження виконую. Найбільше досягнення – це, звісно, медалі чемпіонату світу. В естафетній гонці золото, зимову саме юнацького чемпіонату світу. Кожна медаль зі здобутих далася важкою працею. Нинішнє нагородження для Анастасії є приємною несподіванкою. Розпорядження Кабінету міністрів України про присудження премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України від 17 липня 2015 року. Прем'єр-міністр України номер 35. Я вітаю ще раз вас, Анастасія, даємо здоров'я. Дякую. Багато-багато років життя. Тут ще нам належиться таку медаль вам вручити. Дякую вам. А поки що чемпіонка готується до зимового сезону. Це останній рік, коли вона змагатиметься у юніорах. Звісно, у мріях така жадана олімпійська медаль. А ще, щоб біатлон в Україні розвивався. На жаль, така ситуація, що немає в біатлонних стадіонів, скажімо, європейського класу, але трошки все будується, потрошки якось стараємося. Звісно, хочеться працювати на нашій землі, тобто, звісно, збори за кордоном – це цікаво, це якось зміна, але коли тренуєшся на своїй рідній землі – це абсолютно інше відчуття і абсолютно інше налаштування на тренування. І якось, хочеться бути вдома, ближче до рідних і не їздити нікуди. Якщо би хто там не казав, вдома і стіни допомагають. До речі, серед відзначених молодих людей з усієї України є ще один представник Тернопілля – голова молодіжної організації «Молода просвіта» Святослав Абрам'юк, який нагороджений премією Кабінету міністрів за внесок у забезпечення розвитку молодіжного руху.